Привіт, у нас вже вечір, цілий день сьогодні дощ йшов, а під вечір сонечко вилізло. На завтра кажуть прогноз погоди, що буде сонечко. Так, це наш вид з готелю, ми на третьому поверсі. Так, трошки погодка стає краще. Так. Гори, гори. Так, ну зранку була погода, звісно, взагалі. Дощ лив, як з відра. Квіточки там такі гарні у нас на клумбі. Так, зараз якщо вийде, покажу. Супер, там рози ще з тієї сторони. Рози ще стоять. Так, тут у нас не дуже вид гарний. Там якась база чи що, якісь склади. Не знаю, що це там таке. Але взагалі гарно. Так, люди йдуть на обід. А, чи на вечерю? На вечерю вже, не на обід. Так. Сьогодні ми прогуляли школу, бо не мали ні зонтика, ні дощовика, нічого. Купили сьогодні парасолю. Завтра підемо до школи, навіть якщо буде дощ сильний. Просто нам до школи йти хвилин 15-20, і то поки ми б дійшли, були б дуже мокрі вже. Якось сидіти дитині у мокрій білизні якось не дуже гарно, щоб не захворів. Вирішили сьогодні прогуляти. Тепер ми вже запаслись зонтами, дощовиками. Все купили. Тому тепер можна сміло гуляти під дощем. Чоботи гумові у нас є. Ми вже так зрозуміли, що дощі тут будуть часто йти, навіть в іюні. Прогноз передавали по прогнозу, що будуть дощі часто. Ластівки літають. У нас тут над вікном є гніздечко. Он, не знаю, видно чи не видно. Отам. Ластівки літають туди. Зараз бояться підлітати. Ні. Ага, підлітають, ага. О, підлітають. Бояться, що все ж таки підлітають. Заважаю я їм. Так, гаразд. Ще летів. Раз не буду їх. О, летить. Ой, красивнички які. Оп. Гніздечко. Оп. Зараз вам похвастаюсь. Так, собі я купила такий зонтик. Самий дешевий купила. Такого кольору блакитно-сірого. А Давику купила такий плащик. Ну, що такий гарний на кнопочках. Навіть карман є. З малюнком.
Такий гарний, довгий. Навіть карманчик маленький є. Довгий рукавчик. Застібається. Тут це як його капюшон можна затягнути навіть. Отак от. Такий нормальний плащик. Вибору з кольором не було, тому який був колір, такий взяли. Такий хакі зелений. Так що такі у нас сьогодні покупки. Так, мої теж на вечерю пішли. Я не схотіла. Вирішила залишитись в номері. Люди їздять, машини їздять. Там на горі. Вон там, де доміки на горі. Там є такі, ну, типа ферми там, чи як сказати. Там коні пасуться. Ходили ми якось давіком туди дивитись на конів. Дуже сподобалось. Взагалі тут дуже гарно. Для нас дуже незвично. В нашому регіоні, там де ми живемо, в Україні, там гор нема. Тому дуже незвично дивитись вікно і бачити гори. Сонечко вилазить. Люди гуляють, хто на вечерю, хто вже в номер йде. Так що, такі справи. Ще квіточки подивимося. Там з тієї сторони ще дуже гарні квіти. Тут кущі. Прикольні, тільки я не знаю, як вони називаються. Хто його знає, що то за кущі такі. Ластівки влітають. Зараз ще зніму. Вони мене бояться. Не знаю, видно чи не видно. Це гніздечко. Так, він летить. Ай, завернув. Ну все, друзі, до зустрічі. Трошки погода наладиться. То я вам ще щось познімаю. Кудись ходимо з вами. Десь ще побуваємо. Все, всім па-па-па-па.